Дякую. Я вважаю, що ми пройшли зараз і пройшли складно, абсолютно з величезними такими ухабинами, так би мовити, на цьому шляху, але ми пройшли достойно демократичний процес. Він складний, він може не такий ідеальний, не такий прозорий, як нам би всім хотілося. І нам, очевидно, всім хотілося би рухатися до того, щоб інакше формувався уряд, щоб інакше ми шукали коаліцію. Але насправді, коли так мало було політичних сил, які були готові на себе взяти далі цю відповідальність, і були інші політичні сили, які активно хотіли розхитувати цю ситуацію до дострокових виборів, в тій ситуації, коли нам настільки економічно тяжко, в тій ситуації, коли нам настільки політично тяжко, в тій ситуації, коли в нас продовжується війна, і ми бачимо, що війна на Сході, вона загострюється. Насправді, мені здається, що ми вийшли на дуже непоганий результат. Я розумію, що ніхто сьогодні не відчув, знаєте, там тут колеги зі мною жартували при вході, ну що, Іванно, ти вже 24 години на новій посаді, де ж реформи, знаєте? Тому, звичайно, ніхто сьогодні не відчує тої зміни. Для нас важливо, насправді, дуже багато речей було закладені в попередньому уряді, позитивних. Ми зараз багато було внесено правильних законопроєктів, які зараз... О наслідії і положительним, і отрицательним, і о том, як ви їм розпорядитесь, ми поговоримо немного позже. Коротко, все ж ответ на мой вопрос. Гройсман на сьогоднішній день, это спасіння для України? Я вважаю, я надіюся, що уряд Гройсмана на даний момент буде тим кроком, який далі рухатиме реформи. Я в це вірю. Я переконана, що вся команда, яка прийшла разом з ним, точно так само налаштована. Жорстко, антикорупційно і абсолютно на ефективність реформ. Це буде непросто, але ми розраховуємо на всіх наших колег, які лишилися в парламенті, на їх підтримку, на їх розуміння і на діалог з ними.